Пане Сергію і пане Юрій, як ви можете прокоментувати бачення децентралізації, федералізації луганського депутата від партії регіонів? Ну, давайте так. Ну, насамперед, це політичний виступ. Тобто, знають, поняття федералізації в досить великої кількості людей має певний негативний зміст. А децентралізація, вроді би, добре. Давайте ми їх змішаємо. Насправді, це є взаємно виключні речі. Пояснюю, децентралізація реально. Що таке децентралізація? Тобто децентралізація і федерація – це несумісні речі? Це абсолютно несумісні речі. Тепер пояснюйте. Дивіться, децентралізація означає передача повноважень на всі рівні адмінтерустрою, причому законом. І єдиний центр законодавства – це є держава. І от він передає на базовий рівень, на субрегіональний, на регіональний. Причому основна кількість повноважень дається саме на базовий рівень. У бюджетному відношенні це, якщо все от порахувати, як воно виходить, це половина коштів йде на базовий, друга 25% на субрегіональний і 25% на регіональний. Причому за принципом субсидіарності, принцип субсидіарності означає, найнижче поки ще є нормальна якість. І от за принципом субсидіарності, оце те, що близько до людей, воно якраз дає і найбільші люфти по прийняттю рішень. Федералізація означає інакше. Тобто передаємо повноваження на область, а далі область уже сама диктує закони, що робити внизу. Оце. Причому передача повноважень на область фактично в усіх країнах, які федеративні, йшло шляхом договору між оцим суб'єктом і центром, тому що це були країни з самого початку, якісь країни, які нарешті вирішили чи воєнним шляхом, чи якимось іншим між собою домовитися. Отак воно є. Зверху ніколи таких речей не було. Тобто оце, що кажуть унітарна країна, що було, насправді це була жорстко авторитарна країна. І ці 5 років ні на йоту не просунулися те, що ми зробили в 8-10 році. Тому що вся теорія, як треба робити, вона була зроблена з 8 по 10 рік. І фактично повністю всі ці роботи робилися, далі вони були законсервовані, ні один після цього. Всі казали, да, треба робити, да, треба робити, але не скоро і не в нас. І тому реально говорити про те, що федералізм означає насправді передачу повноважень, і буде все добре внизу, це все є утопія, абсолютно утопія. Федералізм – це законсервування на певній території, яка має амбіції бути незалежною державою і хоче диктувати свою волю центру, наприклад, через право вето. Оце якраз і є основною вимогою Росії. Тобто регіони повинні робити право вето в парламенті. У парламенті ось що вони хочуть. Тобто, картинка вроді би красива. Тому яке? Насправді децентралізація – це є побудова країни, де базовий рівень є основний. Тобто отой рівень, який не має амбіцій бути країною. І найперша реформа, можна сказати, така деконцентрації близько до, була зроблена Наполеоном у 1806 році. Оце коли оці всі колишні князівства, вони почали розривати країну як таку з великої цієї революції. От, точно такий самий сумбур, як був у нас. Що він тоді робить? Він ділить на 96 департаментів, ставить туди свого ставленика. І от оці департаменти, вони є достатньо великі, щоб концентрувати ресурси, достатньо великі, і певним чином закольцовувати прийняття рішень, але ще достатньо маленькими для того, щоб мати амбіції бути великою державою. Так от, наша позиція, це практично позиція майже наполеоновська в частині управління по лінії держави. 99 районів замість 488, які зараз дуже слабенькі. І базовий рівень, який спроможний виконувати ті повноваження, які дадуть. Спроможність якраз вимагає проведення адмінтерреформи. Тому що спроможність – це, дивіться, 95% сільських рад
неспроможні ні в фінансовому, ні в ресурсному, ні в кадровому, ні в інфраструктурному понятті управляти своєю територією. Які би ти повноваження йому не дав? І не, скільки б грошей ти йому дав, він не зможе цього робити. Ну, найнижче, там 75 чоловік, сільська рада. Ну, розумієте, вона що, прийме рішення по ремонту дороги? Концентрація ресурсів в принципі неможлива. Тому мусить бути реформа адмінтерустрою, а саме це створення навколо центрів економічного тяжіння, об'єднання навколо цього міста, тих сіл, звідки люди доїжджають. Оце є сутністю адмінтерустрою, і це створює отой осередок, де пункт перший, вони приймають рішення на свій страх і ризик, по тим податкам, які є місцеві, регулювання їхніх ставок, і вони відповідають перед людьми за це. Друга позиція, вони можуть концентрувати ці ресурси для того, щоб показати зразу результат. От, ми прийняли рішення, підняли ставки, але ось і результат. От. Третя позиція, з'являється порівняльність. От подивіться, якщо ви йдете по федералізації, регіони порівнювати неможливо. Ми всі різні, ми та, але слава Богу, не чужі. А от нижній рівень можна порівняти громаду, яка створюється на базі Запоріжжя, і з громадою, яка створюється на базі Львова. Можна порівняти. І помилка, децентралізація – це право на помилку. Тобто помилка, яке рішення сесії місцевої ради прийняли, а в іншому на таку саму проблему прийняли інше рішення. Та швидше, дуже швидко сесія тої ради, де неправильне це рішення, воно поміняє. На вищому рівні вони ніколи не признають свої помилки. А парламент взагалі ніколи не каже, бачите, що він... Бачите, пан Євген визнав помилки керівництва своєї партії. Та яке це визнання помилок? Що нічого не було зроблено партії регіонів за останні 4 роки для децентралізації влади. Та розвалили країну. Пане Сергію, пане Вячеславе, як ви вважаєте? 5 років вони протиставляли один одному регіону. Політична еліта, яка зараз має більшість в парламенті, в них є, пане Сергію, як вважаєте, політична воля для децентралізації влади? Ну, я, звісно, не буду так емоціонально, так сказати, роздригувати ситуацію, поскольку вона і так тяжела. Но Украина – это сверхцентрализованная страна. То есть она, по сути, при такой централизации власти, ослаблении местной бюрократии, так сказать, и деградации местных элит, она приводит к тому, что существует сильная центральная власть. Чем больше полномочий, чем больше возможностей, тем, так сказать, сильнее хватка. Ну и плюс компромисс группы олигархов. А остальные все, получается, остальные гуляют и смотрят, как, так сказать, указанная структура пожирает весь ресурс. При этом истребляются возможности, нейтрализуются возможности для развития. То есть, если нас это устраивает, то давайте тогда ждать, пока, значит, там, скажем, те, кто пришли к власти, укрепят ее, вот, скажем так, обрастут более способными кадрами, пригодными для того, чтобы продолжать традиции скатывания к авторитаризму. И мы получим то же самое, только от нас будут откусывать кусочки, и какой, так сказать, будет после этого массив унитарного централизованного государства, не подверженного вообще, не способного никакому реформированию и к устранению своих ошибок, это наверное, ну, наверное, мы еще увидим, не наши дети, это быстро происходит. Тем более, что процесс пошел в движение, так что смена границ уже не настолько проблематична, как раньше. Значит, что я вижу вообще из этого всего? Ну, если эта ситуация, она практически углубляет кризис и ведет нас к коллапсу, то надо ее пересматривать. Значит, что говорил, как я понял то, что говорил господин из Луганска? Он прекрасно понимает, что если три области, в принципе, имеют какое-то, так сказать, относительно активное меньшинство, продавливающее федерализм, или, скажем... Какого область вважаете третью? Ну, Харьков, Донецк, Луганск. Ну, по востоку 26% в целом, значит, соответственно, в Донецке наибольшая концентрация, в Луганске сравнительно низкая. Но если в этих трех областях есть активный сегмент поддержки этого, но этого нет во Львове, нету в Одессе, нету в Киеве, нет в Днепропетровске, то остаются еще Черновцы и Закарпатье, которые
Ну, Закарпатье, скорее всего, поддержит эту идею, поскольку там это присутствует. Но схемы федеративной не получится, потому что для того, чтобы создать федерацию, а я думаю, что по австрийскому варианту она была бы наиболее понятной, там не было бы того, чего говорил мой коллега, вот она сугубо административная и в незначительной мере законодательная автономия провинции, при том, что между ними, скажем, существует баланс в виде федерального совета. Вот и президент избирается на общенациональными выборами. Значит, то, что федерация обязательно состоит из частей, которые были раньше государствами, это неправильно. Канада, Австрия, Мексика, Бразилия, Австралия, могу продолжать, не было там никогда государств. В Соединенных Штатах 80% штатов создавались переселенческими общинами, как территориальные общины, собрались люди, владеющие землей и какой-то собственностью, вот, организовали штат, написали, так сказать, свою конституцию, обратились в Конгресс, вот, и застолбили землю. Да. Что касается возможностей, ну, федерация в настоящее время невозможна. Если Львов, Киев, Днепропетровск ее не поддерживают, то практически разговаривать не о чем. Ну, пане Сергію, я хочу уточнити саме цей момент. Ми правильно всі розуміємо, що Україна може бути або вся федеративна, або вся унітарна. Тобто так, що за федерацію проголосують окремо Донеччина, Луганщина і Харківщина, і свої там федерації в складі України утворять. Таке неможливо. Ну, так ви ж почитаєте, які вони питання виносять на референдум 11 числа. Вони виносять либо присоединення к Росії, либо федеративный статус в рамках Украины, при этом под российским флагом. То есть, в принципе, эти ребята играют уже в другую федерацию. Это не украинская федерация. Да? Раз федерация, которая... Раз слово «федерация» говорится при вывешивании иностранного флага, но я не имею флага, в виду флага Европейского Союза, хотя он тоже иностранный, он у нас висит спокойно. Вот. Но это они уже видят себя субъектами. В крымском референдуме не было, так сказать, вопроса о федеративном статусе. Значит, три области не могут этого решить, то есть они могли бы претендовать на автономию, но на автономию Украина после потери Крыма уже не пойдет ни под каким видом. Значит, соответственно, что такое децентрализация? И чем она, в принципе, хуже, чем федерация или относительно лучше? Но мне, в принципе, все равно, какое решение будет принято, лишь бы этот кошмарный кризис прекратился, потому что если отпадет Донбасс, то не думайте, что остальная часть населения это, скажем так, воспримет как сугубо статистическую погрешность. Дело в том, что сократится внутренний рынок. Потеряют фирмы, которые продают товары и услуги в рамках страны, они потеряют, соответственно, часть своего бизнеса. Таким образом, станет вдвое меньше этих фирм. Соответственно, вопрос баланс внешнего и внутреннего долга, он ляжет на тех, кто не успел сбежать. И таким образом шансы вообще страны и ее перспективы будут сокращаться, как шагреневая кожа. Поэтому, как раз возвращаясь к вашему вопросу, что можно сделать для того, чтобы этого избежать? Ну, во-первых, наверное, нужно перестать валять дурака и играть словами. Если сказали, что первый проект Конституции должен быть предъявлен в парламенте 15 апреля, наверное, так сказать, нужно относиться к этому серьезно, потому что еще месяцок-другой... Его предъявили. 14 числа это питание на Конституционной комиссии как раз разглядалось. На комиссии, а не в парламенте. Ну, не в парламенте. Не, ну, оно в парламенте. Значит, ну, второй момент. Очевидно, децентрализация хуже тем, что центральные органы власти могут ее в любой момент пересмотреть, отредактировать и так далее. Кроме этого, непонятно содержание децентрализации. То есть власть, по сути, на сегодняшний день является, так сказать, источником инициативы и несет ответственность за положение страны. Значит, для того, чтобы
успокоить Юго-Восток и перехватить инициативу, изменить там настроение, нужно, соответственно, обращаться к основным группам, важным с точки зрения стабильности и баланса, то есть к силовикам, к олигархам, к обществу и к интеллигенции.